Всіх вітаю. Давайте так швиденько, такий терміновий випуск. Я просто прискакав з роботи, з добової, втомлений, голова болить, розвалюється, треба йти поспати, бо я здохну. Я через це монтувати відео нормально не можу, бо першу версію цього відосу записував ще 22 числа, сьогодні 25. 3 дні я пробував монтувати, хоча, мабуть, треба одним дублем писати. Але я хотів огляд зробити цієї дібішки. І, до речі, це терміновий випуск саме про розіграш цього карабіну. І недаремно я вдяг ось цю футболку, тому що не зрозуміла ситуація. Чесно кажучи, я хотів деякі моменти озвучити і ще раз нагадати про правила самого розіграшу, який повинен відбутись або не відбутись. Отже, хто дивився, хто приймав участь, я вже не пам'ятаю, скільки часу пройшло. За останні 2 тижні, мабуть, жодного не придбали квиточка. Учора тільки людина мене спитала, чи ще можна прийняти участь. Я сказав, можна, і впав один квиточок на Монобанк. Приват я виключив, тому що там не зрозуміло, хто якби донатить, не видно прізвища. Але я сподіваюся, ті 3 людей, які тут і скидали, що я зможу їх розпізнати по даті, якщо що. Отже, що я хотів сказати, що за перші 2 дні зібрали майже 25% до необхідної суми. Так, сума є необхідна, при якій відбудеться розіграш. Давайте я зараз коротенько пробіжусь по основним тезам, хоча в описі під відео і в першому коментарі я напишу, що треба. Тобто, це перше, що відбувся розіграш ось цього карабіна 10,5 дюймів, ствол в базі DB15. Я, до речі, провів його вже трохи випробування, все прекрасно працює. Ну, краще, ніж прекрасно, ніж в базі. Хотів я зробити огляд, там вийшла майже година, я це почав монтувати. Туди-сюди це довго. Коротше, поки що закинув, 3 дні пройшло, не встигаю вже до кінця, до самого розіграшу, якби лишається буквально тиждень, там 5-7 днів. Тобто сьогодні 25, 31 або 1-2 числа травня, там уже я планував зробити цей розіграш. Але якщо ми не назбируємо озвучену суму в 100К, то розіграш не відбудеться. Вірніше, він відбудеться, але буде розігруватись не цей карабін, а якийсь втішний приз просто. Наприклад, ось магазинчик Махпул, там 1000-1100 гривень коштує. От. І учитуючи вартість одного квиточка мінімально 200 гривень, то, думаю, магазин дав за 1000 гривень. Буде нормально. Ну, правда, не дуже нормально це тим, хто, наприклад, купив там 3, 5, і є люди навіть, які 10 квиточків придбали, але їх, на жаль, мало. І як ви можете побачити, 26К всього це зовсім не покриває тої суми, яка потрібна для того, щоб розіграш відбувся. Я навіщо це відео записую? Сподіваюся, що все-таки буде якась реакція і ну, ми встигнемо хоча б за ці дні якусь там, ну, добити. Не обов'язково може це і 100 буде, там 95 чи хоча б 90, але тоді розіграш, я думаю, відбудеться. Просто от сам цей експеримент з розіграшем, я так розумію, що нікому воно не цікаво. Тобто вартість філіжанки кави, ну, хай навіть 200 гривень, за ці 200 гривень людина може мати собі карабін, який зараз коштує 50, а то вже і всі 55 кілогривень, тому що долар почав повзти, і ситуація не дуже гарна. От. І я не просто так збираю ці гроші. Мені люди кажуть, а що ти не міг просто продати карабін і все? Ну, я продавати не хочу. Мене, наприклад, в чаті хлопці наші якось питали, чи можливо, наприклад, розіграш зробити якогось карабіна, чи буде це людям цікаво, то я, в принципі, і все-таки піддався на це, вирішив розіграш зробити. А так, насправді, продавати мені сенсу немає, тому що в мене є, що з ним робити. У мене ствол на 300 Blackout лежить, я б складав карабін далі і проводив якісь експерименти. І я думаю,
комусь би це було цікаво, як зробити на базі арки. Хочу абсолютно беззвучно зробити арку. Ну, побачимо. Зараз не про це. Все-таки я про розіграш. Тому ситуація все-таки наступна. Що, щоб розіграш відбувся, треба нам зібрати 100к, і потім я розіграю в самому монобанку. Не факт, що це буде онлайн, якщо я не розберусь. Можливо, запис екрану просто зроблю. Не переживайте, все буде чесно. От, я так думаю, що, скоріш за все, люди просто, ну, якби мені не довіряють, тому не дуже хочуть на це вестись. Хоча багато людей ведеться там, донатять якимсь політичним блогерам і таке інше. Я себе блогером навіть не вважаю, просто ютубер, оглядач і все. Я не люблю навіть назву блогер. От, і ви бачите, мені якось гроші збирати, мені навіть соромно це робити, хоча я хочу це зробити для благого якоїсь справи, тобто людина може реально виграти за 200 гривень собі карабін, на який деякі збирають там рік, а то і два, потім ще рік збирають на патрони для того, щоб тренуватись. А тут от, ну, реально це така сума невеличка, як на мене. Тому... щоб стояв у кожній хаті. Тому можливо, але звісно це вирішувати вам, тому думайте самі. От є така пропозиція. Чому я, от хтось питає, а чого саме 100к, чого ти за 50 не продаси? Я вже сказав, сенсу мені продавати нема. Я хочу зібрати суму, на яку я придбаю інший карабін, і на той зазор, який між карабіном лишається і до 100к, я хочу накидати ще якихось додаткових, можливо, там приціл якийсь кращий, там обвіс і так далі, ОСМ гарний поставити, ще якісь там нюанси зробити, регульований газблок, і, ну, магазинів там, наприклад, комплект докупити і таке інше, приклад гарний, рукоятку поставити. От. Багатьох це цікавить, ну, багатьох влаштовує, наприклад, база, але, ну, мені хочеться зробити щось нормальне і людям це, скажімо так, віддати. Тобто я б це показував на каналі поступово, через якийсь час навіть той новий карабін був би розіграний. Мало того, я вам скажу зразу, що мною вже внесено завдаток ще місяць тому за новий карабін, який лежить в магазині. Мені просто не вистачає реально фінансів на те, щоб його оплатити, забрати. Я ж не просто так це роблю. Розумієте мене правильно? Ну, не знаю, багато хто думає, можливо, щось там про якісь махінації, але, як то кажуть, хто помічав за мною якісь махінації, хай кине собі в монітор камінь. Я думаю, чеснішої і дурнішої людини, ніж я, знайти складно. Тому що, як то кажуть, чому бідний, бо дурний. От, не обманюю, не краду і таке інше. Коротше кажучи, ще раз правила. І там уже далі дивіться, приймаєте участь або ні. Мінімальний на монобанк треба переслати навіть з будь-якого банку України, якщо пересилаєте, і у вас є комісія, то ви не 200 гривень закидаєте, а приходить 195, а закидаєте 205 і 5 комісій платите ви, тому що якщо буде менша сума, це не буде вважатися за придбання квиточка. Ну, а так от. Також ми повинні зібрати, ну, ви бажано зібрати 100к, щоб зробити все те, що я планую на подальші дії. Також, якщо ми не збираємо 100к і розіграш цього карабіна не відбувається, то я розіграю якийсь втішний приз, типу магазина або ще якусь дрібничку, а цей карабін переходить на новий розіграш, ну, можливо, я зроблю, це вже буде від вас залежати, чи захочете ви далі випробовувати долю, як то кажуть, чи є в цьому сенс, бо так як я зараз бачу, то бачу, що сенсу особливо нема. Хоча в інших варіантах люди кажуть, що виграють там у якихось інших розіграшах. От, але я ще раз нагадаю, я не магазин, я не якась компанія, у мене немає таких вільних фінансів, щоб, наприклад, придбати карабін і розіграти
по 200 гривень серед людей просто для того, щоб люди про мене знали. Мені це не потрібно. Це моє хобі, я займаюся просто якби для себе. Кому цікаво, мене дивляться, мене підтримують, можливо, там трошки фінансово. Є спонсори на Ютубі, хтось може на Buy Me a Coffee, так далі, Patreon і таке інше, на той же PayPal, хоча бажаючих, на жаль, не дуже. От, ну, то таке, то ваша справа, не хочете, то й не хочете. Буду потихеньку робити, я все одно якби роблю, мені це цікаво, тому я роблю. Отже, розіграш в будь-якому випадку відбудеться, але буде залежати від вас, чи буде в цьому розіграші цей карабін, або щось інше простеньке. Також бажано, не обов'язково, але бажано бути підписаними на мої соцмережі, на канал, на Телеграм, на Фейсбук, на Інстаграм. І я, звичайно, це подивлюсь, але якщо людина не буде підписана, можливо, в неї нема соцмережі, то нічого страшного. Так і лишиться. І тепер саме головне. Трошки, я так розумію, ви жадібні такі, що не можете поділитися посиланнями на попередні відео. Тобто ви думаєте, що ви внесли от мінімальну плату і все, і ви вже готові якби виграєте. Ні, я ж вам кажу, розіграш відбудеться тільки тоді, коли відбудеться саме основна умова цього конкурсу. Тобто треба набрати певну суму. Тому подивилося людей всього 2500, а я казав, що якби хоча б 500 людей по 200 скинулись, все, розіграш можна було робити. Так, є там люди, які, як я казав, придбали по кілька квиточків, але цього все одно недостатньо. Тому я вас прошу, зараз сама головна умова. Поділіться відео посиланнями на це відео, на мій канал, або хоча б на це відео поділіться. А також буде посилання в куточку на відео попереднє. От на ці два відео закидайте в свої соцмережі, закидайте в приватні, там, знайомим, можливо, хтось мріяв про зброю і так далі. Просто кудись закидайте, можливо, людина навіть не думала про це, а можливо, їй буде цікаво просто виграти. Тобто, чим більше буде людей прийме участь в цьому розіграші, тим більше шансів, що розіграш відбудеться. Якось так. Тому, будь ласка, діліться, закидайте, пишіть більше коментарів, в Ютубі, може, вони побачать і так далі. Знову ж таки, нагадаю ще один момент, що прийняти участь можуть тільки громадяни України, окуповані тимчасово території ні. Відправляти я також його не буду в разі виграшу. Будемо оформляти це через магазин, через дозвіл і так далі. Ті, у кого віки ще там від 18 до 25, не можуть мати ще нарізну зброю, можливо, оформлення на, там, на родичів, з якими ви потім будете їздити, наприклад, тренуватися і так далі. Тобто буде на них оформлена ця зброя. Якось так. Тому ще раз підписуйтесь на канал, на всі мої соцмережі, репостіть це відео, де тільки можливо, закидайте спам всім, хай люди приходять і приймають участь. Лишилось, як я кажу, тиждень всього. От. Ну і саме основне, виграйте вже нарешті хтось цей карабін. Невже він нікому не потрібен? Все. Всім щасливо. Бувайте.